За побори Дугана директора Львівської школи номер 95 притягнули до дисциплінарної відповідальності через незаконний збір коштів. Крім цього, у закладі під час перевірки виявили недоліки у бухгалтерській роботі. А все через скаргу мами однієї з учениць школи та сюжет журналістів «Правди наживо». Нагадаю, наприкінці листопада у львівському навчальному закладі номер 95 розгорівся гучний скандал. Батьки другокласників вирішили купити нові меблі до кабінету за майже 20 тисяч гривень. Одна з мам виступила проти, втім її думку не врахували. А у спільній переписці батьків класу присоромили жінку за принципову позицію. Тоді ні класний керівник, ні директор школи не заступилися за жінку, а збір коштів назвали особистим бажанням батьків учнів, якому вони не могли відмовити. Це є письмова догана, відповідно до якої він, наприклад, не може бути преміований. За останні 2 місяці це є другий керівник, якого притягнуто до дисциплінарної відповідальності за неналежне виконання посадових обов'язків.